Діти з прифронтової Красногорівки приїхали до Свято-Успенської Почаївської лаври, щоб відсвяткувати Різдво. 45 школярів житимуть у найбільшій православній святині Волині впродовж 3 днів. Як зустрічали гостей з Донбасу та що для них підготували, розкажуть мої колеги. Цією різдвяною колядкою дитячий хор Свято-Успенської Почаївської лаври віншує гостей – одноліток із Донеччини. Тут знаходяться дітки школи номер 4, школи номер 5 і школи номер 6. Дітки всі соціальної групи. Дітки, які потребують захисту і Бога, і людей. 45 дітей зі Сходу приїхали до святині опівночі. Аби дістатися Почаєва, подолали не одну сотню кілометрів. Тут, у святій обителі, цьогоріч вони святкують Різдво. Ну, ми звичайно збиралися раніше всією сім'єю до цього. Ну, їздили до бабусі, і там це вже все проводили. Куття варилась і так далі. Найпопулярнішу українську колядку діти зі Сходу і Заходу заспівали разом. Добрий вечір, пані! У Свято-Успенській Почаївській лаврі дітей, які живуть поряд із прифронтовою зоною, зустріли вперше. Вони живуть весь час в тій зоні, де є небезпека для життя. От. І сюди їх привезли не для того, щоб їм передати якісь традиції, от, а для того, щоб вони відчули, що є на світі добро, є любов, є святість. От, щоб вони це побачили своїми очима. От, і щоб вони саме це звідси повезли. Діти з Красногорівки в Почаївській лаврі гостюватимуть впродовж 3 днів. Відвідуватимуть богослужіння та спілкуватимуться з монахами. Для юних паломників із Донбасу братія лаври проведе екскурсії православними святинями Тернопільщини. Ми сподіваємося, що ваші душі, ваші серця зможуть восприйняти цю божественну красоту, святость этого места, и надеемся, что вы увезете, каждый в своем добром сердце, увезете отсюда частичку той святости и любви, которые живут здесь, в монастыре Святой Успенской Лавры. Гості з Донбасу вклонилися головним святиням Лаври. Кожен просив про своє, але всі вони разом прагнуть одного – миру в Україні. За нього сьогодні молилися юні паломники. Діти вірять, що бажання, якщо їх загадати на Різдво, обов'язково здійсняться. Христос народився, весь народ радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христося рождає! Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Тернопільська область.